Протягом 5 днів у Дніпропетровську проходив всеукраїнський форум волонтерів «Громада Фест». За цей час участь в ньому взяли понад 200 компаній та організацій. Близько 80 учасників презентували свої проекти, зокрема в частині психологічної та медичної реабілітації постраждалих у зоні АТО, фінансового забезпечення діяльності волонтерів, а також для вирішення проблем з донорством крові. Підсумком форуму стало створення робочої групи волонтерів спільно з представниками облдержадміністрації для вирішення тих нагальних проблем, які наразі турбують не лише волонтерів, а й усе суспільство. В обладміністрації прийнято рішення о созданні реабілітаційного центру для учасників АТО. Уже определено место расположения этого центра, и мы создаем рабочую группу волонтеры обладміністрації. Що стосується донорства, було вирішено створити повноцінну національну службу крові, яка передбачає урегулювання даної діяльності та співпрацю служб крові по всій країні. Одним із важливіших фактів – це створення національного реєстру донорів і внедрення повної автоматизації всієї служби крові на єдиній електронній платформі. У рамках форуму пройшла виставка «Воєнторгу», яка продемонструвала найкращі зразки військового обмундирування, яке наразі так необхідно нашим бійцям. У результаті було укладено 60 контрактів на придбання такої амуніції. До того ж, на форумі був представлений проект електронних тендерів Міністерства оборони. Тобто всі тендери, які проводить дане міністерство, має відбуватись на цьому електронному майданчику. Окрім виставки «Воєнторгу», учасники форуму та всі бажаючі мали можливість ознайомитись з військовою технікою, як з нашого боку, так і з російської сторони, яка потрапила до Дніпропетровська з місць бойових дій. А численні майстер-класи навчали присутніх тому, що зараз вкрай необхідно, зокрема і плетінню маскувальних світок. Наші відвідувачі сплели протягом роботи форуму 208 квадратних метрів маскувальної сітки. І при цьому навчилися це робити 430 осіб і 177 дітей. Брали в цьому активну участь. Ми самі вражені, дуже раді. Підбиваючи підсумки, організатори форуму говорили про необхідність змін у законодавстві та розробку законопроєктів, участь в яких мають взяти ті, хто безпосередньо весь цей час допомагав нашим бійцям. І не лише їм. Обласні державні адміністрації запевняють, допомогти волонтерам у даному напрямку готові. Дніпропетровська обладміністрація готова до співпраці з волонтерами, з волонтерскими организациями в части разработки инициатив и поддержки этих инициатив в изменении законопроектов и вынесении их на рассмотрение Верховную Раду и президенту. Олена Дроздова, Артур Ефімов, Об'єктив, 27 канал. Чернівецькій області на україно-молдавському кордоні прикордонниками та працівниками Служби безпеки України було виявлено незаконний трубопровід для ймовірного перекачування спирту та інших речовин. Під час здійснення перевірки державного кордону на ділянці відділу Мамалига Чернівецького загону працівниками СБУ та прикордонниками було виявлено трубопровід, розташований на українській і молдовській сторонах кордону. Після дослідження трубопровіду було виявлено залишки білої прозорої речовини із характерним специфічним запахом невстановленого характеру. Трубопровід протяжністю 15 метрів прокладено біля села Дребкауце, Республіка Молдова, у напрямку українського села Козиряне Кельменецького району. В рамках проведення спеціальних заходів з протидії контрабандній діяльності за допомогою технічних засобів вдалося виявити ознаки можливої підготовки до здійснення протиправної діяльності. На даний момент тривають заходи щодо встановлення осіб, причетної до протиправної діяльності. Варто сказати, що даний трубопровід був виявлений за допомогою технічних засобів, а саме гідрорадару, який допоміг встановити підготовку до протиправної діяльності. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Тернополі впіймали браконьєрів, які сітками ловили рибу на тернопільському ставі. Рибалили з допомогою заборонених засобів навпроти пристані, де швартують тернопільські теплоходи «Герой танцоров» і «Капітан Парій». Звідти й починалося розставляння сіток. В ніч на 3 вересня браконьєрів підстерегли працівники рибоохорони і Федерації риболовного спорту Тернопільської області. Вранці заборонений улов витягували вже під наглядом міліції. Риба типова для нашого озера, в основному короб цей, що ми зарибнили. Три порядки було сітки, тобто зв'язані докупи. Я думаю, штук 5-6 сіток стояло. Ну, то, що ми вночі бачили, коли виходили на воду, це було три мішки. Федерація риболовного спорту з залученням рибінспекції. Три доби. Ночами отут проводили роботу, щоб спіймати от таких от людей, які використовують, напевно, і державні будови для того, щоб зробити точку браконьєрства і так далі. Підозрювані в незаконному вилові риби – охоронці бази швартування тернопільських теплоходів «Герой танцоров» і «Капітан Парій». Три чоловіки в них на зміні, то два сторожі. На змінах двох сторожів виходили. То ми провірили журнал, по журналу якраз двоє вже сходяться в ті дати, коли знімалися тут сітки. Ну, щоб тут були раніше зняті. Ну, зайдіть в середину, подивіться, скільки там в них в цих було, в тумбочках сіток стояло. Інші працівники пристані запевняють, про такий промисел охоронців бази нічого не знали. Як сказати, я просто не зауважую, ще було попередження, мною було попередження, не дай Бог, бо лодка стоїть, ота голубенька, ну, вона використовувалась як підкрашування теплоходів, ну, як хозяйственна лодка. Так. Не дай Бог, кажу, рибачити, маєш удочку, територія за вами. Із сіток звільнили 32 кілограми риби. Завдані збитки підраховують у 35 тисяч гривень. Ці гроші винуватцям доведеться компенсувати. Крім цього, в улові опинилася рибина «Рибець», занесена до Червоної книги, що тягне порушення кримінальної справи. Також охоронців пристані пообіцяли звільнити з роботи. Звісно, щоб не працювати не будуть, і якщо буде охрана, то буде такі, що не способні рибачити. Я розумію таке, бо тому що таке, як вже виявилось, за 53 роки я перший в шоці таке воно. Прикрим активісти називають те, що ці браконьєри не єдині, які сітками ловлять на тернопільському ставі. Крім того, цей випадок стався напередодні чемпіонату України з риболовного спорту по фізеру, який запланований на вихідні 5-6 вересня. Всім відомо, що запущена риба і запускається, а от такі дії наших пересічних громадян приводять до того, що нам і соромно, тут же всім відомо, має бути два, на цій акваторії два чемпіонати світу. Та як же ми будемо гостей зустрічати і так далі, як ми самі такі. Дві сторони одного підвищення. Реформатори намагаються пояснити українцям доцільність росту тарифів на електроенергію. Ціна, яка формується для населення, в кілька разів ніж, ніж ціна на електроенергію для промисловості. Тобто, що виходить? Виходить так, що промисловість вимушена втрачати або свою конкурентну здатність на внутрішніх ринках, або все одно фактично цю додану вартість включати в свою продукцию, и тем самым эта добавленная стоимость возвращается к потребителю. З 1 вересня українцям доведеться платити за споживання електроенергії більше на 20%. Раніше, якщо ви використовували не більше 100 кВт на місяць, то платити доводилось 37 копійок за кВт. Тепер ця сума складає 45,6 копійок. За споживання від 100 до 600 кВт було 63 копійки, стало майже 79. Найменш економні – ті, хто споживає більше 600 кВт на місяць, постраждають найменше. Замість однієї гривні 40 копійок сплачуватимуть 1 гривню 48. Експерт стверджує, підвищення навчить українців економити.
у потребителя возникает ответственность за самостоятельное планирование. Естественно, сейчас на уровне потребления, на уровне населения, на уровне поставляющих компаний Облэнерго нет никакой заинтересованности точно планировать потребление. Как только мы говорим, что у нас появляется стимул, как только мы говорим, что у нас появляется стимул экономить электроэнергию и более точно ее планировать, то возникает процесс прогнозирования и последующего, соответственно, потребления фактической электроэнергии в пределах прогнозированого. То есть то, чего сейчас нету, то, что кардинально изменит всю систему. Також Андрій Перевертаєв зазначив, до 2017 року планується відкрити новий ринок електроенергії, де споживач зможе сам обирати постачальника. І конкуренція сама відрегулює якість послуг та цінову політику. Проте є в такому майбутньому і певні ризики. А регулятор – це ризик суттєвого підвищення ціни при відкритті ринку. Тобто це дійсно один із найбільш опасных рисков, и в принципе только действия, согласованные действия регулятора могут от этого риска нас спасти. То есть мы сейчас совместно, экспертное сообщество совместно с министерством проводят расчеты технико-экономические. Мы пытаемся сейчас этот риск также нивелировать, то есть минимизировать, чтобы к 2017 году этот риск не сыграл с нами злую шутку. А до 2017 року планується ще кілька підвищень тарифів. І найнижча ціна за кіловат електроенергії має дійти до 1 гривні 23 копійок за кіловат. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Димова завіса над містом вранці 2 вересня перелякала чернігівців. Рятувальники пояснили, звідки взявся цей неприємний запах. Кажуть, на це є багато причин. По 20 пожеж щодня реєструють тільки в екосистемах. Крім того, у нас триває гасіння торфовища поблизу села Боровики Чернігівського району. Тут працює зведена група рятувальників, розміщена наметовий табір. Працює 3 одиниці техніки на гасінні та 1 на подвозі води. Задіяно 14 осіб рятувальників. Також триває гасіння пожежі у Коробському районі. Та це не єдине, що призвело до такого результату, зауважив Андрій Хожаїнов. Громадяни також доклали певних зусиль. Незважаючи на заборону, люди випалюють суху рослинність на своїх присадибних ділянках. Окрім цього, вночі 1 вересня знову загорілось сміттєзвалище на Мосинах. Тільки під ранок новий осередок загорання вдалося ліквідувати. Ремонтувати міст через річку Устя необхідно, кажуть міські комунальники. Адже за тривалий час експлуатації споруда почала руйнуватися, тож капітального ремонту було не уникнути. Простіли під'їзні плити, які опорники були перед мостом, що викликало виникнення небезпечної аварійної ситуації. Відповідно, було прийнято рішення після технічного експертного заключення провести капітальний ремонт. Роботи були проведені, проводяться на підстави розробленого проєкту, технічного заключення та підписаної угоди з Луцьким підприємством. Аби ремонтники могли якісно і безперешкодно провести роботи, рух транспорту цією ділянкою перекрили. Уже тиждень волинська фірма активно працює, провели демонтаж та підготовчі роботи. Обіцяють ремонтувати міст без вихідних і навіть у 2 зміни, аби встигнути все зробити у відведений термін. Починали ми, асфальт зірвали. Тут дуже велика, до 1,5 метра асфальту було. Кожного року накладали, накладали, накладали. Техніку зірвали. Тепер засверлилися, зробили шкафну стінку, залили бетон. 10 кубів залили бетон, жару. Зараз жара, бетон треба уход, дуже уход за бетоном. Нас кожного дня провіряє служба, провіряє, чи не тріскається. Ми поливаємо не менше 2 суток. До 3 треба, щоб бетон був. Тому люди візуально так виходить, що ми не працюємо. Люди знизу м'яжуть каркаси. 3 чоловік поїхало в Луцьк, каркаси будемо п'ятницю вже бурити починати. Я вплотняю ґрунт зараз, будемо бурки робити, і вже там в процесі у нас має починатися 2 зміна. І вночі будуть люди працювати. Відремонтувати міст планують за 40 днів. Кажуть, цього часу має вистачити, щоб усі роботи були проведені згідно з технологічними вимогами. Інакше, кажуть, надовго ремонту не вистачить. Тож рівнян просять потерпіти незручності. Ірина Нечепорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.
Вы знаете, мне сложно ответить на это. По-моему, обе стороны виноваты. Сложно ответить на этот вопрос, честно говоря. Ну, это очень трудно сказать, но, скорее всего, все-таки свобода. Що це їх вина, що вони спровокували? Думаю, що так. Да. Я думаю, що це провокація. Зараз по всій країні проходять провокації, буквально в кожному місті, тому неудивительно. Є люди, які заінтересовані в продовженні війни, я думаю, що ці ж і створюють такі провокації. Тільки Москва може таке робити. Або наші по заказу Москви. Я вважаю, що це просто провокація. Не теракт, просто провокація. Так, да, то, що людей багато загинуло, це як побічний результат цього. Безлад в Україні, щоб це не віра людей була, щоб це ми з вами просто переживали. Це дуже погано, оскільки нарушають правопорядок, а проти людей, які охороняють. Є охранники правопорядку. Тобто, якщо люди хочуть нормального порядку в країні, то не потрібно такого робити. Ой, це важко сказати. Там можливо і провокації, можливо, що завгодно. Думаємо, що влада. Ми ж довели народ до такого стану бутівного. Політики більш цього в цьому є ініціаторами. Це ж політики наші, хто може сказати. Не можуть поділити владу, якщо. Це зібрали спеціально ці ж самі опозиціонери, які хочуть дестабілізувати іменно обстановку в даний час цієї Конституції. І взагалі під цією Конституцією щось таке, одні тягнуть вправо, другі вліво. Давно треба розпускати їх. Я рахую, що це неправильно так рішати проблеми. Треба рішати діалогом. Ну, це ганьба взагалі. Я не знаю, яким там будь-якими, яким благими намірами, яким абсолютно, я не знаю, чим там може воно викликано. Звичайно, що там багато кого і мене не влаштовує той закон, що прийнятий, та скажімо, був, але ж не такими методами. Я особисто був шокований. Я думаю, так само, як і всі. І що би там не було, такого просто не повинно бути біля Верховної Ради України. Це неправильно. Должно бути все демократично. Я думаю, що це провокація, не знаю, чи я, але це негатив. Це, звичайно, трагедія така, яка не можна навіть сказати про це, але все-таки мені здається, що треба, щоб і Верховний, голова Верховної Ради, і уряд, і всі були більш обачні і лояльні, щоб працювали не на себе, а для людей. Я рахую, що таке недопустимо. Таких подій в Україні просто не має бути. Тільки не гранатами, тільки не кулаками і тільки не зброєю треба вирішати питання. Виноваты все. Правых нет. Никого не поддерживаю. В этой трагедии. Все-таки, да, наверное, виноваты правые силы. Обидві сторони. І та, і та. Та, що спровокувала, а влада, що не слухає. По-моєму, многі виноваты. І ті, хто бросали, может быть, і ті, хто хочуть поділитися, і ті, хто їх здержують. Власть. Да, собственно говоря, виноваты те, кому это было интересно. Мне так кажется, что вот те, которые именуются свободой, которые не прошли в парламент, у них, естественно, чувство неудовлетворения. Но я никогда не испытывала никаких теплых чувств к людям. Ой, а Фарион, так может быть там и есть порядочные люди, но такие как Фарион, они не просто, они отобьют все. Они говорят, что они патриоты Украины, а на самом деле это не просто не патриоты Украины, то вражины номер один. Я считаю, что это просто неудачное совпадение обстоятельств, которые сейчас у нас вот происходит в Верховном Совете и в стране в целом. Вот эти виновники. Ну, потому что на сегодняшний день вы понимаете, что твердой концепции децентрализации у нас нету в этом плане. Она меняется. Поэтому это вызывает, по всей видимости, вот эти негативные явления, которые мы сегодня наблюдаем под Верховным Советом и в Верховном Совете в целом. Я думаю, что свобода тягни бок. Потому что занимаются национализмом. Я не знаю, они сильно жесткую политику ведут. И их, наверное, не устраивает то, что
их не берут там в парламент? Я считаю, что радикальные партии. Только радикал. Особенно Лешок. Он же вот тут выступал, столько он нагнетал. Ну и все это спланировано, я думаю, заранее. Як ви ставитесь до подій, які недавно відбулись під Верховною Радою в Україні? Цілком негативно. Негативно, і вважаю, що то помилка як уряду, так і партії. Оті, які брали участь в тому побоїщі. Уряд, український уряд, українська влада. Якщо вона українська, від кого її захищати? Від кого? Негативно ставлюсь. Ну, це ненормально, що у нас такі події зараз в Україні відбуваються. Це все треба вже переходити в війну таку, що далі нема куди. Ніяк. Тож це закономірне явище, яке повинно було тим завершитись. Коли стільки людей, які мають зброю і неадекватні, тут іншого чекати не варто було. А який ви бачите подальший розвиток подій? Подальший розвиток подій. Знаєте, мені здається, Україні треба, якщо Європа нас не бере до себе, українцям треба зібратися масово всіми селами, іти через границю, як негри. Ідуть в Європу, так і Україна повинна йти в Європу. Там свобідних сіл достатньо, пів Польщі пустої, пів Прибалтики пустої. Всі повинні організовано зібратися, якась партія повинна виступити організатором і організовано всі в Європу. Раз Європа нас не хоче, ми самі повинні туди піти. Я так думаю. Погано. Ну що тут казати, то взагалі безсовісні. Безсовісні люди самі, українці самі себе. Вже чекаю 24 роки, що буде краще, краще, а воно щораз гірше. Дуже негативно. Там загинули люди, бомбу кинули, гранату. Дуже негативно ставлюся. А який ви бачите розвиток подій подальше? Подальший розвиток подій. Ну, там є ті люди, що хочуть захватити владу в Києві. Вони її, може, захватять. Прийде такий період часу, що вони її захватять там. І це нас відділяє від Європи ще більше. А який ви бачите розвиток подій? В майбутньому? Ну, це залежить від людей, як вони будуть ставитися до всіх подій. Але я вірю в краще і сподіваюся в краще. Отрицательно отношусь очень некрасиво, нехорошо. Ну, это все зависит. Извините, я скажу то, что думаю. Все от нашего правительства. Плохо. Плохо у нас в стране. Очень. На 50% правильно, на 50% неправильно. То, що вони переборщили, хлопчики, то переборщили. Да, надо було докапати, тому що хватить нас автономії Криму. Дали? Де Крим? От так воно. І отак би оця, треба так було писати, щоб конкретно написано було, що при децентралізації ніяких других виводів, щоб ніхто не робив. А тепер оце гибнуть хлопчики. На мою думку, це винувате правительство. Це неправильно вони діяли. Дуже багато пострадало людей. Дуже. Треба задуматися нашому правительству про народ. Я різко проти такого вираження свого мнення. Ні к чому це було, тому зря мальчики умерли. Можна виражати свою позицію як-то другими, менш радикальними методами. Як ви думаєте, яке може бути відношення? Незрозуміле і негативне. Тому що коли гинуть люди, це прикро, це неправильно, це погано. Должен быть какой-то порядок, защищенность. И эти демонстрации, они кем-то же организованы. Поэтому я за то, чтобы все были живы и решались экономические, политические вопросы на уровне Рады.
На протяжении 5 последних дней лета Одесский ТЮЗ превратился в творческий центр театрального искусства. Впервые в его стенах проходил фестиваль «Лаборатория молодой режиссуры», задачей которого было выявить новые таланты. В рамках фестиваля 4 начинающих режиссера, прошедшие отборочный конкурс, боролись за творческое первенство. Условием для конкурсантов было создание эскиза спектакля по мотивам одного из детских произведений длиной не более получаса. Нет, не раздражение. Резинка давит. Жарко. И вообще все чешется. И не понимаю, почему я каждый год должен ее на себя напялить. Что я не выгляжу как-то по-другому, похож на другого? Все, хватит, надоело брать. Начинающий режиссер из Москвы Галина Зальцман поставила на сцене Одесского ТЮЗа эскиз по мотивам сказки Евгения Шварца «Два брата». Инсценировку я делала сама и придумала такую странную композицию, которая построена на том, чтобы выявить главную идею про то, что главные ценности, в общем, в семье. Вот, и у каждого есть семья, и у Деда Мороза тоже она есть. И наверняка у него есть какая-то история. И, наверное, если ее знаешь, то, наверное, понимаешь, что он, может быть, настоящий, правда, если у него есть какая-то личная жизнь. Интересную историю на сцене показал юный режиссер из города Хмельницкого Дмитрий Гусаков. Эскиз сделан по мотивам произведения Вениамина Каверина «Легкие шаги». Режиссер признается, чтобы удачно дебютировать на одесской сцене, пришлось хорошо поработать. Решение, которое я выбрал, оно подразумевает максимальную сплоченность. То есть все должны действовать вообще как один организм. И в основном сложности заключались в том, чтобы добиться вот этой вот жизни как всех пятерых участников, как одного единого целого. И над этим мы работали очень много, даже когда там на секунду кто-то опаздывал, мы останавливались, репетировали. Поставленные эскизы на сцене ТЮЗа получили высокие оценки театральных критиков и особенно иностранных. Замечательно, что театр на это решился, потому что это всегда доказательство того, что театр не является броненосцем, а пытается идти на, в общем, достаточно рискованный проект и доверять артистов, в общем-то, напрягать все цеха, потому что спринтерская работа, она требует, конечно, колоссального напряжения просто внутренней жизни театра, и часто театр к этому не готов. По завершению показов участников фестиваля поздравил директор театра юного зрителя Евгений Бубер. Ты проделал титаническую работу, и, безусловно, каждый раз, когда что-то у нас выходит, наверное, первый раз это было благодаря, не вопреки, я испытываю чувство гордости за театр, за все цеха, потому что, ну, все видели, все понимают, это невозможно. И вот так вот сконцентрироваться и за 4 дня создать эти замечательные работы. Ребят, действительно горжусь вами. Все 4 режиссера получили почетные дипломы и призы. Имя победителя, по словам организаторов фестиваля, будет объявлено в течение ближайшего времени. Останні вихідні літа в Івано-Франківську були барвистими. В обласному центрі Прикарпаття відбувся кольоровий забіг. Спочатку традиційна розминка, а от потім учасники дійства влаштували перформанс. На головній площі міста кинули у повітря жовто-блакитні фарби. У такому вигляді більше сотні учасників забігу долали 3-кілометрову дистанцію центральними вулицями міста, а супроводжували колону байкери на своїх залізних конях. Для бігунів таке дійство – поєднання корисного з приємним. З одного боку – спорт, а з іншого – обмазати одне одного сухими фарбами – це неабияк весело. Ну, це весело, це здоровий спосіб життя. А кольорове, бо в нас ми живемо всі в сірих буднях, нам потрібно трошки якихось розмаїття, фарб. Хочемо привернути увагу до спорту, не обов'язково до бігу.
снігу, до любого спорту. Головне не сидіти на дивані і не, як кажуть, втикати в інтернет, а вийти і спілкуватися з друзями, побільше позитиву і хорошого настрою. Тому що це спортивна модна молодіжна. Просто цікаво провести час з друзями, а не где-нибудь сидіти в пивному заведенні. А дорогою назад учасників забігу, аби їм було ще веселіше, додатково обсипали кольоровою фарбою. Це мені дуже підняло настрій, і я радий, що це піднімає також настрій іншим, не тільки тим, хто бігає, а ще й просто звичайним перехожим, які от бачать, дивляться, що щось веселе відбувається, починають знімати на відео, знаєте, це дуже надихає. Організатори кажуть, саму ідею такого дійства запозичили у спортсменів зі столиці. У такий спосіб хочуть підготуватися до масштабнішого заходу франківського півмарафону, який відбудеться восени. Ми показуємо людям, що готуватися і бігати можна весело, яскраво, це не складно, це не буденність. Можна просто, займаючись здоровим способом життя, проводити класно, весело свій час. Франківський півмарафон запланований на жовтень. Там учасники долатимуть більші дистанції – від 3 до 21 кілометра. На цьому спортивному дійстві організатори очікують побачити понад 2 тисячі людей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.